Тим часом китайський коронавірус шириться світом. Сьогодні підтвердили перші випадки в Індії та на Філіппінах. А в Японії виявили недугу вже у 3 людей, евакуйованих з Уханя. Росія закрила кордон з Китаєм. В італійському порту Чівітавеккія заблокували круїзний лайнер через пасажирів з підозрою на коронавірус. Недугу підозрюють у 2 громадян Китаю. Наразі пара з температурою і проблемами з диханням в ізольованій каюті лайнера. Іншим 6 тисячам пасажирів заборонили покидати лайнер. У Гонконзі профспілки вимагають повністю закрити кордон з Китаєм і погрожують страйками. Компанії Google та IKEA оголосили про тимчасове закриття усіх своїх офісів та магазинів. Тим часом у самій Піднебесній кількість загиблих зросла. Жертв – 170, хворих – майже 8 тисяч. Експерти прогнозують пік захворювання за 10 днів. Тепер температуру в Китаї перевіряють не лише в аеропортах, а й на залізничних вокзалах. Сьогодні опублікували супутникові фото міста-привида Юхані. Там і надалі порожні вулиці і величезні черги за медичними масками. У Всесвітній організації охорони здоров'я сьогодні вирішуватимуть, чи варто оголошувати глобальний надзвичайний стан. Деякі країни запропонували нам допомогу. Ми дуже цінуємо такі кроки. Також Всесвітня організація охорони здоров'я створила екстрену групу для боротьби зі спалахом.